З 30 до 40 та 45 гривень збільшилась вартість проїзду у маршрутному таксі від Запоріжжя до Вільнянська. Ціна за проїзд зависока та від початку повномасштабної війни зросла більш ніж на 100%, скаржаться пасажири, які регулярно користуються цим напрямком. Война, работы нету. А дайте устройте, ну, устройте нас ну, всех на работу. Конечно, мы будем ходить до хоча по 80 гривень. Только лучше поднимите зарплату, правильно? Подекуди з розумінням, подекуди дійсно по кишені б'є. З розумінням те, що проблема там з паливом, так, там проблема з ситуація в країні і так далі. Ну, а взагалом, ну, живемо, слава Богу, знаєте. Та й живе. Переселенка з Гуляйполя пані Наталія вважає доцільним при оплаті за проїзд введення пільг за віком. Для дітей, от, ну, хоча б років до 14, і старше 70 років. Тому що зараз діти їдуть, от, маленькі діти, вони платять теж повний проїзд. От ми на маршрутках їздили. В Запорожье, от, з Гуляйполя, в Запорожье, от, маленький ребенок, я на нього повністю платила. Щодня з Вільнянська дістаються обласного центру дві співробітниці з Запоріжжя. Кажуть, це вже друге подорожчання. У березні маршрутчики підняли ціну з 22-25 гривень до 30-35, в залежності від маршруту. Нова ціна зараз лягає важким тягарем на сімейний бюджет. Треба доїхати до міста Запоріжжя безпосередньо, це 45 гривень. Потім врахувати, що, наприклад, від зупинки треба дістатися до місця, де людина працює, або, наприклад, в інше місце. Це іще по місту, тобто це 12 гривень, якщо по проспекту, наприклад, якщо на інший берег, це ще 13. І давайте підрахуємо, тобто 45 плюс 12, і так двічі на день на роботу і з роботи, тобто це вже більше 100 гривень на день. А якщо це 5 днів на день, на тиждень, якщо це 5 днів на тиждень, то це вже виходить більше 500. Збільшення тарифів викликано різким зростанням ціни на пальне, його дефіцитом та підвищенням вартості обслуговування транспорту, каже начальник обласного управління транспорту та зв'язку Роман Писарєв. Перш за все, це численні звернення пасажиропівізників, намагання бросити обслуговування в деяких випадках. Ми проаналізували складові тарифу. Дійсно, з моменту перегляду останнього тарифу, це був 18-й рік, тариф не переглядався, і пальне подорожчало більш ніж в два рази – 28 на той період проти 55-60 гривень на сьогодні. На підставі звернень пасажирів-перевізників було прийнято рішення про встановлення граничного рівня для пасажироперевезень автобусів загального користування у Запорізькій області на рівні 1,5 гривні за пасажирокілометр. У разі незгоди з тарифами на приміському та міжміському пасажирському транспорті люди можуть звертатися зі скаргами та пропозиціями безпосередньо до управління транспорту та зв'язку Запорізької обласної військової адміністрації, повідомив посадовець. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.